Запорізький краєзнавчий музей береже історію не лише завдяки експозиціям. Сама будівля музею є пам'яткою архітектури національного значення. Зведена вона була у 1915 році як земська управа. Будівля ця, як ви бачите, у стилі неоренесансу. Цікаво, що вона повністю увійшла у це перехрестя, тому має таку Г-подібну форму із центральним входом, який виходить до нас сюди. Є також боковий вхід, далі вулицею Олександрівською. Будівля взагалі-то вважається триповерховою, але оскільки є цоколь, відвідувачі часто вважають, що тут 4 поверхи. Тут розміщувалися окружком, міська управа, облвиконком. Це, звісно, позначилося на самій будівлі. І з кожним ремонтом вона зазнавала все більше змін. На щастя, зберігся історичний фасад, а всередині лишились вінтажні сходи, переплетення на вікнах і двері із візерунками. Наблизити до первісного вигляду овальну залу реставратори намагались під час останнього ремонту. Навіть люстру відтворювали за розмитими зображеннями незбережених кресел. Рожевий колір стін неоригінальний, проте нагадує купецький стиль, характерний для повітового міста Олександрівська. Саме так раніше називалося Запоріжжя. У цій будівлі мало того, що була ця овальна зала, у якій проходили засідання, була також спеціальна актова зала. Зараз вона зайнята експозицією. Можливо, тут проходили якісь дворянські збори, могли проходити бали. Тут дворянські зібрання. Про часи, коли була зведена ця будівля, тобто початок ХХ століття, також постійно нагадує тематична виставка, де зібрані тогочасні предмети інтер'єру та побуту. Тож, відвідавши всього одну будівлю, можна чимало дізнатися про історію міста Запоріжжя.